В одеському СІЗО дозволять грати у приставку. Про це після візиту до слідчого ізолятора заявив міністр юстиції Денис Малюська. Він зазначив, що це відбудеться, якщо йому не нададуть вагомі аргументи на користь такої заборони. Також міністр помітив і велику кількість котів в установі. Вони супроводжували його впродовж всієї екскурсії. Крім того, Денис Малюська обіцяв подати законопроєкт, який буде регулювати недоречне утримання в'язнів. Як і у інших установах, вкрай багато людей, яких не бачу жодного сенсу ув'язнювати. Нижче виклав фото з жінкою, засудженою за господарський білокомерцевий злочин, та яка перебуває у СІЗО з 2014 року. Кримінальне провадження триває з 2008 року. Також натрапив на хлопця 17 років, який обвинувачується у крадіжці. Уже був засуджений за аналогічний злочин умовно раніше. А також на чоловіка, який обвинувачується у шахрайстві, неповернення боргу за розпискою та справи якого переглядає уже третій склад суду першої інстанції. Також міністр юстиції відзначив, що немає жодного зрозумілого вирішення проблеми наркозалежних осіб. На метадоновій замісній терапії перебуває лише одна особа в СІЗО, а наркозалежних там набагато більше.